У Хмельницькому не виявили незаконної піротехніки. В обласному центрі відбувся спільний рейд правоохоронців та рятувальників. За час перевірки не виявлено жодного факту продажу піротехнічної продукції у невідповідних місцях. Жодного порушення в сфері обігу та продажу таких засобів ми не виявили. Що ще раз демонструє високий рівень свідомості громадян, а також продавців даних товарів. Потрібно зауважити, що минулого року було зафіксовано декілька випадків як незаконного продажу, так і обігу таких товарів. Зараз таких порушень на даний момент не зафіксовано жодного. Взагалі, продаж таких товарів без необхідних документів та в точках неліцензованих несе за собою відповідальність згідно адміністративного кодексу. Якщо все ж таки вирішили придбати феєрверки, це варто робити лише в спеціалізованих точках продажу. Таких магазинів у Хмельницькому два. Надзвичайники ж наголошують, неправильне чи невміле використання навіть сертифікованих піротехнічних виробів може призвести до пожеж, каліцтва та загибелі людей. Треба звернути увагу на те, що при купівлі піротехнічних засобів має бути обов'язково інструкція українською мовою. Якщо немає сертифікату безпеки, дані вироби не рекомендуються для придбання. Користуватися піротехнічними виробами потрібно на відстані не ближче 50 метрів від жилих будівель та споруд.